Flickr. Flickers. Shines brightly in the light. This keychain will make your much more visible on the dark road. It's a handmade item, made in Ukraine. Це Flickr. Так він виглядає в світлі фонарів, ліхтарика. Так же яскраво він буде сяяти в світлі фар. На одяг їх потрібно вдягати мінімум 2 по обидві боки, щоб машини освітлювали вас з любого ракурсу і щоб ви блищали, були помітні просто. Бережіть себе. Слава Україні!